Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Тож давайте дізнаємося історію цього свята. Україна завжди прагнула бути незалежною державою. 22 січня 1918 року 4-й універсал Української Центральної Ради проголосив незалежність Української Народної Республіки на теренах Надніпрянської України. Але 1 листопада 1918 року на теренах України виникла ще одна держава – Західноукраїнська Народна Республіка. Лідери двох республік почали перемовини про об'єднання в одну єдину державу. 1 грудня 1918 року у Фастові Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки підписали передступний договір про злуку обох республік в одну велику державу. А уже 22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах універсалі соборності говорилося: «Однині воєдину зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Надніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. З Днем Соборності, Україна!» Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулося 22 січня 1939 року в столиці Карпатської України, місті Хусті. Це була наймасовіша за 20 років перебування краю у складі Чехословаччини – демонстрація українців. Понад 30 тисяч учасників, але приєднанням України до складу Радянського Союзу про цей день навіть згадувати заборонялося, бо вважали його націоналістичним і контрреволюційним. Пам'ять про цю подію зберегли мешканці Західної України, українська політична еміграція в країнах Європи та Америки. Це варто знати. З Днем Соборності, Україну! 71-ту річницю проголошення акту злуки 22 січня 1990 року українська громадськість провела одну з найбільших масових акцій у Європі – «Живий ланцюг» як символ єдності між Західною і Східною Україною. Люди, узявшись за руки, створили живий ланцюг від Києва через Львів до Івано-Франківськ. За різними даними, у ланцюгу було від пів до 3 мільйонів людей. Акція стала знаком ушанування подій Української революції, а уже наступного року Україна стала незалежною. І День Соборності став обов'язковим щорічним святом. Сьогодні ми відзначаємо 102-ту річницю і знову наголошуємо, що Захід і Схід і Крим разом єдина Україна. З Днем Соборності, моя країна! День Соборності – це важлива дата в календарі подій нашої Батьківщини. Соборність – це єднання. Єднання не лише земель у єдину державу, а й духу, сили, прагнень, віри усіх українців. Схід, Захід, Крим – це наша єдина Україна. Миру тобі, моя Батьківщино! З Днем Соборності! З Днем Соборності, Україна!